У селі Цигани Чортківського району працює єдиний на Тернопільщині насіннєвий комплекс, де вирощують саджанці дерев із закритою кореневою системою. Ростуть вони не на відкритому ґрунті, а в пластикових касетах. Садять дві породи дерев – модрину європейську та дуб звичайний. Перший етап технології – висівання. Хвойні дерева в касети висіюють за допомогою автоматизованої лінії. Це є накопичувач ґрунту, тоді по лінії він йде в міксер, де додається вода, різні підживи. Тоді по лінії направляється торф в бункер для землі, тоді ми закладаємо касету. По лінії наступні йдуть касети, де є ущільнювач ґрунту, тоді по лінії йде висів хвойного насіння, тоді посипається зверху перлітом, це є хвоя. Для дубових касет ми тільки наповняємо ґрунтом, висів дуба проводиться вручну. Насіння дуба перед висіванням зберігають у холодильнику при температурі мінус 3 градуси. Роблять це для того, щоб жолуді завчасно не проросли, каже лісничий Володимир Гайовський. Далі їх обрізають. Насіння, яке має якісь вади, не використовується для висіву, використовується тільки якісне, яке дозволяє збільшити схожість. Обрізані жолуді вручну висаджують у касети. Головне, каже Володимир Гайовський, щоб усі вони були на однаковій глибині. Щоб насіння проростало однаково, якщо воно відстає в рості, воно не має тоді тих технічних якостей, які потрібні для створення сивих насаджень. Насіння модрини пророщують у теплиці, а потім зберігають у навісі притінення. Тут є автоматичний полив і напівавтоматичне затінення, розповідає Володимир Гайовський. Так майбутні дерева захищають від надмірного сонця і контролюють вологу та температуру. А такий вигляд має поле дорощування. Це відкрита територія. Сюди насіння хвойних потрапляє після навісу притінення, а насіння дуба виносять сюди одразу. Тут саджанці дерев ростуть до осені. Використовується рамповий полив, ємкості для внесення підживи і засобів захисту. На цьому полі дорощування можна вирощувати до 500 тисяч сіянців. Зараз тут знаходиться 180 тисяч. Менш ніж за півроку саджанець дуба виростає до 40 сантиметрів, каже Володимир Гайовський. Це вдвічі більше, ніж якщо б він ріс на відкритому ґрунті. Вирощування сіянця з закритою кореневою системою дозволяє доглядати якби за кожним індивідуально, внести йому якісь поживні речовини. І при використанні сіянців з розсадника пошкоджується коренева система. Вирощені сіянці закритою кореневою системою, не пошкоджений корінь, який дозволяє скоріше прижитися сіянцю. Вирощені у Жортківському лісовому насіннєвому комплексі саджанці, модрини та дуба висаджують у філіях Подільського лісового офісу. Це Бережанський, Кременецький і Чортківський лісгоспи. Садити їх можна не лише навесні та восени, а й влітку, каже працівниця філії Чортківське лісове господарство Мар'яна Заплатінська. Роблять це вручну. Робиться глибока ямка, щоб зайшов весь корінь в землю. Садиться вниз, тоді робиться, спочатку низ притискається для того, щоб вийшло повітря, і притискається верх. За 4 роки за сприятливих умов сіяниці з закритою кореневою системою може вирости до 1,5 метра, натомість з відкритою – до метра висоти, каже Мар'яна Заплатінська. У Чортківському лісовому насіннєвому комплексі цьогоріч планують виростити 350 тисяч сіянців із закритою кореневою системою, 300 тисяч дуба звичайного та 50 тисяч модрини європейської, розповів лісничий Володимир Гайовський. За його словами, дуб – це основна лісоутворююча порода. Система вирощування саджанців із закритою кореневою системою не нова, каже асистент кафедри геоекології Тернопільського педуніверситету Ігор Кузик. Її перейняли від Швейцарії. Чоловік розповів про основні переваги. Саджанці, вирощені цією технологією, вони є більш стійкими і більш адаптованими до тих змін кліматичних. Звичайно, що вартість вирощування саджанця з закритою кореневою системою, вона є дещо вищою, аніж просто у відкритому ґрунті. Проте, якщо брати в комплексі від висадження жолудя і до отримання вже там середньовікового лісу, так, то через більш високу приживленість саджанців з закритою кореневою системою в кінцевому результаті окупність, тобто економічна рентабельність, буде вищою, ніж з вирощування, здається, дешевших саджанців в відкритому ґрунті. Богдана Савицька, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.